Ці печери єдині серед всіх інших наших печер, а їх на Тернопільщині вже є більше 100. 5000 років назад жили люди, яких ми називаємо трипільці. Ця печера дуже не любить зараз гордих людей, тому що древні їй поклонялися. Це я веду до того, що є деякі низькі місця в печері. Не будьте гордими, поклоніться там печері, і вона вас пропустить далі. Ми хочемо порівняти ДНК древнього трипільця, кістки якого ми знаходимо тут під землею, і ДНК сучасного українця, який проживає тут неподалік в селі Більше Золоте. Хочемо порівняти їхні генотипи і встановити, чи ми є нащадками тої древньої трипільської цивілізації. Так, це є найбільший зал нашої печери, який називається залом Сап'єги. Коли вперше археологи зайшли в цей великий зал в кінці 19 століття, то вони попали на таку величезну халяву. Їм не треба було нічого шукати, копати, їм треба було підійти під цю стіну, де я знаходжуся, а тут ряд лежало таких 12 великих глечиків. Старослов'янський жертовний камінь. Тут є заглиблення, де, можливо, ставили голівку якоїсь тварини, розрізали, а кров рівчачком стікав от у тому напрямку. Одного разу, коли монахи молилися Богові, вони запалили свічки, і в мерехтінні свічок на стіні вони побачили образ Ісуса Христа. В печері маршрут приблизно 2,5 години забере, гарантовано. Тобто треба файні памперси мати, або на горшок там шансів нема сходити. Два, три, чотири. Ти 27-й, може бути така цифра? Наш маршрут буде проходити по центральному районі. Можливо, попхаємося десь ось на північ через Чортову гору. Тут трошки складно, тому треба нам підстраховщиків нормальних. Я. Я спокійний, я рівноважний, я українець, ти найкраще. Світло всі виключено. Назад. Ювелірної цінності він не має. Дзвірка. Дзвірка. На колінця. Ми збираємося, лагідно посміхаємося, щиро дивимося. Кого? Як тут писок мислить? Я так і задумався. Треба твій свій той його трохи вверх підняти. Ну як його підняти? То як, якось руками попросіть ззаді. О, о, просочується. Ой, слухайте. О, Боже. Оля, ви якось легко. Я вас вітаю з проходженням такого простенького відносно like? Нашій печері. Це дуже простенький нічого маршрут. А ми чи думали? Познайом, чи пізнавальний такий. Ми йдемо назад, бо тут жарко.